що ж, проекшн на вечірніх посиденьках. Сьогодні у нас кліп Чикріні. Увага всім, проекшн тут. Знімаємо новий кліп, Луцьк, вечір. Так що, ребята, скоро будемо бачити новий хороший кліпончик. Попробуємо трошки вечір познімати нових обід. Сьогодні Гріні, київський пацанчик. Ха-ха. Ще виріжешся сьогодні. Хороші локації, хороша музика і хороший настрій. Ну і всім мир. А підписуйтесь на наш канал, дивіться за нашою групою, втикайте нас на YouTube, буде багато нового. Бай, Саня, бей йому!